Незалежність. Ми говоримо про незалежність багато. Незалежність, вона має ж не лише юридичну ознаку, так би мовити. Були розкуркулені, були репресовані, були в лапках названі, оголошені ворогами народу. Свідомі українські громадяни боролися, власне, за відновлення української державності. Співали українські пісні і за столом, і, між іншими, росіяни співали. Але українського простору, інтелектуального, сучасного, не було дозволено. Україна прийшла на початок 90-х з потужним економічним промисловим потенціалом, але мізерним самоусвідомленням так, як народу. А Польща в зруйнованому економічному стані, але з потужною бажанням бути сильним єдиним народом.